1 січня на календарі новий інформаційний рік. З вами розпочинають новини на першому. За мить розкажемо, якими були події першого дня 2019-го в Україні та світі. Я, Анна Чередниченко, бажаю вам доброго вечора, а далі говоримо, зокрема, про таке. Два автомобілі, 8 загиблих. На Миколаївщині не розминулися два легковики. До дня народження Бандери, як пройшов у Києві марш українських націоналістів. Діди Морози з минулого століття, де шукає харків'янка ретро-ляльки для своєї новорічної колекції і скільки готова за них платити. Один військовий загинув на передовій в перший день Нового року, повідомляє прес-центр Об'єднаних сил. Від півночі до 18-ї години бойовики двічі обстріляли позиції армійців. З мінометів, заборонених мінськими угодами, били неподалік Гнутового в Приазов'ї, а з БМП біля Новотошківського на Луганщині. Армійці відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, двох бойовиків знищено, трьох поранено. Як тяжкий, медики оцінюють стан 8-річної дівчинки і 23-річної жінки, котрі вижили після смертельної аварії на Миколаївщині. В ній загинуло 8 людей. Двоє травмованих нині в Казанківській центральній районній лікарні. Але прогнози поки медики не роблять. Туди виведемось усі фахівці з міста, з обласного центру, тому стан їх здоров'я зараз під контролем. На цьому відео, яке опублікувала поліція, момент зіткнення двох автомобілів – «Опеля» та «Мазди». Сталося все на автотрасі Дніпро-Миколаїв поблизу селища Казанка. За кермом «Мазди» був 40-річний чоловік. Він загинув на місці, його 23-річну пасажирку ушпиталили. В «Опелі», окрім водія, було 7 пасажирів, вижила одна дитина. Троє дорослих віком від 33 до 55 років і троє дітей – 13-5 років і семимісячне немовля – загинули, розповіла Суспільному речниця Миколаївської поліції Олена Бережна. До 9 зросла кількість загиблих в російському Магнітогорську, де через вибух газу обвалився під'їзд багатоповерхівки. Доля 35 людей невідома, сповістили в оперативному штабі Міністерства надзвичайних ситуацій Челябинської області. Поміж інших, з-під завалів рятувальники дістали 10-місячне немовля. Хлопчик в лікарні в тяжкому стані. Пізніше в МНС Росії повідомили, що в лікарню приїхала його мама і впізнала свого сина. Офіційного підтвердження, що серед тих, хто опинився під завалом, може бути українка, немає, розповів новинам на першому представник консульської служби МЗС Василь Кирилич. Напередодні таку інформацію надавали МНС Росії. Вибух, нагадаю, пролунав вчора, зруйновано квартира з першого по 10-й.